Вітаю глядачів «Апострофа ТВ». В ефірі авторська інформаційно-публіцистична програма Костянтина Матвієнка «Таким чином». Сьогодні дуже відповідальний вечір, менше ніж за 2 години збірна України грає зі збірною Англії, але тим часом ще маємо можливість поговорити про політичні події. Отже, нашими співрозмовниками сьогодні є Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, політичний оглядач, і Петро Охотін, політичний технолог. Панове, вітаю вас на «Апострофі ТВ». Отже, почнемо одразу, мабуть, з того, що відбувається з українськими, я б сказав би, перемогами протягом цього півріччя. Отже, почалися навчання «Сібріз». А раніше англійський есмінець «Дефендер» пройшов українськими територіальними водами поблизу Криму, що викликало, як ми пам'ятаємо, такі от досить потужні реакції негативні у Російській Федерації. Пане Геннадію, от як ви розглядаєте цю ситуацію, яка зараз складається в Чорноморському регіоні? Для України не дуже добра вона, тому що ми розуміємо, що фактично Російська Федерація сьогодні, враховуючи анексію Криму, закриває нам в тому числі можливість вільного проходу через Керченську протоку. Відповідно, судноплавство обмежено, і росіяни мають оцей важель впливу так званими навчаннями своїми. Відповідно, Україна, на жаль, не володіє достатнім потенціалом в плані військового флоту, щоб цьому протистояти. Тому ми так чи інакше сподіваємося на допомогу партнерів, і відповідно, от ця історія з «Дефендером» – це також певна така проба пера з точки зору зондування реакції росіян відповідно на певні дії, в тому числі такі умовно військові. Тому що ми знаємо з матеріалів, які ніби були втрачені, секретні британські, що вони, по суті, цілеспрямовано робили відповідно цей захід. Це не була випадковість, це була, по суті… От тут ми запитаємо пана Петра як політтехнолога. Це була політтехнологія, от те, що на автобусній зупинці? Те, що на зупинці знайшли, та однозначно. Це британська розвідка, показала свій витончений британський гумор. Це було б дуже дивно, щоб такі документи, по-перше, з'явилися саме на зупинці, по-друге, щоб про це дізналися ЗМІ. Тому росіянам передали такий ось великий привіт. Тобто це тролінг? Це хороший такий тролінг в стилі Монті Пайтон, але в політиці. Будуть продовжуватися ось такі заходи? Я маю на увазі не тролінг, я маю на увазі, от зараз йдуть навчання «Сібріз». Далі будуть продовжуватися, от як сказав пан Геннадій, заходи наших партнерів щодо того, щоб пояснити Російській Федерації, де межа територіальних вод України? Ну, я думаю, що так. І мені здається, що навпаки, ці події, вони не є негативними для України, а навпаки позитивними. Тому що ми на початку року бачили досить погану ситуацію, коли питання Криму і Донбасу намагалися в таку братську могилу світових проблем покласти. Зараз ми бачимо, що силами, зокрема, в даному випадку Британії, знову-таки Україна звучить на порядку денному, ще й звучить в досить виграшному світлі. Я думаю, що продовжиться з навчаннями «Сібриз». І тут ми такий закриваємо гештальт 2006 року, коли свого часу бабусі Наталі Вітренка була така партія, зараз уже наші глядачі не всі пам'ятають. Це не рідні бабусі Наталі Вітренко, це активістки її партії. Активістки її партії, так, і люди Медведчука, в тому числі Соціал-демократичної партії України об'єднання, вони у 2006 році зірвали навчання «Сібриз». А зараз ці навчання мають пройти, і мені здається, що це теж досить такий позитивний крок. Пане Геннадію, от Володимир Путін на минулому тижні звернувся до російських громадян на прямій лінії. І там досить багато було присвячено Україні, зокрема і ситуації в Чорноморському регіоні. Як вам все-таки реакція Російської Федерації на комплекс цих заходів, які мали місце зараз в Чорноморському басейні? Ну, реакція дуже цікава. І є такий аспект, що вони змінили регламент свій протидії от подібного плану заходам. Йдеться про військовий регламент? Про військовий регламент, так. Вони заборонили обладнувати винищувачі і бомбардувальники бомбами авіаційними. Ми, принаймні, з повідомлень чули, що були скинуті 4 бомби по курсу ФАБ-250. 250 – це означає 250 кілограм тротилу. І вони замінили бомби некерованими авіаційними ракетами. Тобто це озброєнням класом нижче. Тобто навіть росіяни напружилися в тому сенсі, що, ну, умовно кажучи, якийсь капітан повітряного судна цього міг би дійсно випадково або там цілеспрямовано покласти на палубу відповідно таку бомбу. І це був би реально казус беллі з точки зору розгортання війни. Хоча і пан Путін стверджує, що навіть якщо б вони його
потопили, нічого б не відбулося. Ну, важко собі уявити, власне, що там британські ракети полетіли б на Москву після цього інциденту. Тому таким чином цікава дуже гра в тому сенсі ще, що Сполучені Штати навіть вербально не підтримали Велику Британію навіть заявою. Тобто вони визнають наш суверенітет над Кримом, нашу територіальну цілісність, але в цьому сенсі вони, по суті, відмовчувалися. І це свідчення того, що світ дійсно змінюється і фрагментується з точки зору старих союзів. Я тут лише зауважу, що британський есмінець страхував військовий корабель Нідерландів і американський військовий літак-розвідник. Ми не знаємо, чи передавав він інформацію безпосередньо на британський есмінець, але принаймні таке страхування було. Безумовно, але знову таки, ми сьогодні бачимо, по суті, таке похолодшення у відносинах саме в дузі Штати Велика Британія. Тому що навіть пан Блінкен казав про те, що багато критики, вірніше, він на британців якби навісив, ну, по іншим приводам. І крім того, Блінкен чи Байден, здається, сказав, що саме Німеччина сьогодні буде найбільш важливим союзником Сполучених Штатів на європейському континенті. Тобто ми маємо оцю ситуацію, коли світ трошки переформатовується, і оця англосаксонська єдність, відповідно, вона трошки сьогодні дає тріщину. І це в контексті України, якби, ну, цікаво спостерігати от саме на таких прикладах. Тому що ми бачимо, що Британія сьогодні, по суті, є більшим адвокатом України по багатьом світовим питанням. І навпаки, Сполучені Штати і свідчення зустріч в Женеві цього є, вони, відповідно, ставлять більше на певне замирення, задруження з Російською Федерацією. Тому нам потрібно буде спостерігати і серйозно ставитися до цих питань, тому що союзи такі, вони не є вічними. І ми маємо виходити з власних інтересів в цьому сенсі. Пане Петре, ви теж вважаєте, що в стосунках між Британією і Сполученими Штатами, зокрема в питаннях європейської політики і України, намітилися тріщини? Я не думаю, що за тріщини, це якраз і є різні національні інтереси, про які говорив колега. Я пам'ятаю, коли ще починалась війна на Донбасі, такий аналітик, як Ян Бремер, група Євразія, видав книжку «Superpower», «Супервлада». І він там конкретно писав, чому Сполученим Штатам Америки вигідно накладати на Росію санкції, тому що товарооборот між Європою і Росією досить великий, а між США і Росією невеликий. Таким чином, з одного боку, нібито США закликає весь західний світ накладати санкції, з іншого боку, США за рахунок цього посилюється, тому що вони менше втрачають від відсутності торгівлі з Росією, ніж Європа. І цей конфлікт між таким морськими країнами Заходу і континентальними був дуже давно. Ну, а щодо таких інсайдів, гіпотез, чуток, ну, в п'ятницю спілкувався з співробітниками однієї американської організації, якраз по цій темі спілкувалися, і в них була така гіпотеза, що пахне тим, що Велика Британія намагається грати в регіональну гру. Боріс Джонсон заключив нові торгові угоди з Новою Зеландією та Австралією. Дуже оживилася співдружність, і якщо ми дивимося заяви по Україні, то Трюдо, він майже як Боріс Джонсон, часто про це говорить. І що зараз, можливо, Британія намагається якраз посилити свій вплив у регіоні через Україну. І саме звідси вплив таких організацій, як Crown Agents, зокрема, у перемовинах щодо закупки вакцин, щодо роботи митниці тощо. І, можливо, навіть в них є апетити на Білорусь. Тому що якщо Британія буде мати опертя у вигляді Білорусі, не лукашенківської, а демократичної Білорусі потенційно, і України, то це фактично контроль над транзитом потоку товарів з Китаю в Європу. Тобто на рівні гіпотези така думка висловлювалася. А з боку України у нас тепер з'являються дві опори. Залишаються союзником Сполучені Штати і Британія, яка тепер грає вже, ну, більш таку суб'єктну роль в Європі, зокрема в Україні, теж стає більш потужною нашою опорою. Ну, повторюю, що це версія, але так вона має право. І враховуючи з історії, які досить складні психологічні відносини між американцями і британцями, так склалося в контексті, чому взагалі люди в Штати виїжджали, в контексті громадянської війни, то, звісно, тут є над чим подумати і цю версію розглянути. Тим часом президент Володимир Зеленський нещодавно дав інтерв'ю агенції «Інтерфакс Україна», причому це інтерв'ю стосувалося переважно зовнішньополітичних наших орієнтирів і інтересів. Зокрема, він сказав, про що б він хотів домовлятися з Байденом під час візиту, який відбудеться наприкінці липня. Як на вашу думку, от зараз на тлі тих скандалів, які мали місце в Україні, зокрема, це стосується безпосередньо родини президента Сполучених Штатів, от як, з яким обличчям президент поїде на цю зустріч? Це офіційний візит, зауважимо. Це повноцінний офіційний візит.
Ну, справа в тому, що да, проблема пана Байдена саме в тому полягає, що він дуже добре знає, як працює українська політика. Відповідно, і натерпівся він дуже багато негативних моментів в контексті сина, в контексті розслідувань, в контексті Джуліані, Трампа там, і всього такого. Тому, але знову таки, американська політика, вона не є політикою лідерського типу. Там все одно працює так чи інакше система. Існують певна система координат демократичної партії в цілому, і відповідно прізвище президента воно особливо якби не має значення. Сьогодні пану Зеленському його проблема буде в тому, основна, що Сполучені Штати вважають першим противником Китай. І відповідно за цим трикутником Кісінджера, да, от Сполучені Штати не можуть собі дозволити мати одночасно погані відносини і з двома цими силами, або Китай, або Російська Федерація. Вони сьогодні потребують нейтралітету, або принаймні, ну, принаймні нейтралітету росіян по відношенню в їхній боротьбі до Китаю. І яким чином тут представити інтереси України, чи не буде, от у нас постійно кажуть про те, що це може Україна може стати розмінною монетою у відносинах Сполучених Штатів і відповідно Російської Федерації. Сьогодні перше завдання пана Зеленського – не дати цього зробити. От Зеленський до того, як він поїде до Сполучених Штатів, пане Петре, він зустрінеться з Ангелою Меркель. Можна припустити, що вони ще поговорять про Північний потік, але вже про нього, як на мене, пізно говорити. Тобто він уже фактично добудовується і є вірогідність, не 100%, але є вірогідність, що він буде запущений в експлуатацію. Ну, з усіма відповідними наслідками для України, що не менше, це втрата 3 мільярдів доларів щороку на транзиті. Скажіть, будь ласка, от поїздка до Меркель, враховуючи, що от ми за цим столом згадали про те, що Сполучені Штати і Німеччина тепер посилюють свою взаємодію. Ми це бачили на прикладі того самого Північного потоку. От поїздка до Меркель, що вона може принести Україні, як грубо кажучи, навіщо вона зараз Зеленському? Ну, по-перше, все одно Німеччина і Франція залишаються країнами, які є своєрідними такими вартовими Європейського Союзу і Європи в цілому. Тому що Британія, Штати – це добре, але географічно так склалося, що Німеччина і Франція дуже часто грають більшу велику скрипку. Ну, Британія вийшла з ЄС. Британія взагалі вийшла з Європейського Союзу, так, пам'ятаємо Брекзит і все, що трапилось. І тут мені здається, що задача Зеленського – робити все можливе, щоб не було таких образ, не було такого образливих жестів, які, на жаль, останній період звучали з боку України. А Меркель має запропонувати якісь прагматичні переговори і, власне, почути, яку роль може Україна теж відігравати в контексті архітектури безпеки у Європі. Ну і, власне, цей тон, коли звинувачується Європа, звинувачується Німеччина, мовляв, вони щось з України винні. Тон, ну, нашого президента, тон нашої влади. Так. Я думаю, що від цього треба відходити, тому що він не є конструктивний і не є дипломатичний. А скажіть, що може запропонувати Зеленський? Ви сказали, що Меркель має запропонувати якісь конструктивні підходи. Навзаєм, що має запропонувати Зеленський від України? Ну, фактично, на мою думку, зараз основне, в що впирається підтримка України з боку ЄС і НАТО, це наша можливість економічно розвиватися. І, відповідно, чим більше ми будемо ставати на ноги, тим більше ми стаємо цікаві як партнер, в тому числі НАТО і ЄС. Тому що НАТО буде брати собі в партнери лише ту країну, яка є сильною, ту країну, яка може давати 2% свого ВВП на оборонку. І ці 2% будуть відчутні, тому що 2% ВВП Німеччини і 2% України – це трошки різні суми. Тому в даному випадку мова має йти про певну таку дорожню карту. І все-таки ми ніяк не оминемо це домашнє завдання – підходити до стандартів НАТО, до СТАНАХ. Це стандарти, які виписані досить чітко по всьому. Від навчання українських офіцерів разом із західними, зокрема в західних університетах військових. Ну і питання економіки. Якщо ми будемо більш багатими, нам буде що запропонувати Європі. Тим часом президент запропонував українському суспільству цілий ряд таких власних ініціатив, які стосуються, зокрема, і економіки. От, пане Геннадію, інтегрально президент запропонував дуже багато різних ідей. Від мільярди дерев і президентського університету до там нульової декларації, закону проти олігархів, продажу землі, який 1 липня вже добувають юридичних обрисів. От, на вашу думку, такий хор ініціатив, що я шукаю якесь таке пристойне слово, але інше, як какафонія ініціатив, я підібрати не можу. Але, можливо, я суб'єктивний. На вашу думку, враховуючи те, що сказав пан Петро стосовно економічної потужності України, яка буде цікава тільки економічно сильною нашим західним партнерам. На вашу думку, набір цих ініціатив, що це?
Це дійсно какофонія, можливо, це хаос. Це юридичний хаос, який, за яким я не бачу особисто стратегії, наприклад. Тобто має бути думка, ну, є відчуття таке, що, відповідно, ми боремося за все добре проти всього поганого. І, відповідно, дуже часто популістичні речі, там, наприклад, такі, як закон про олігархів, вони возносяться якби наверх, і ми у зв'язку із цим відсуваємо всі юридичні механізми, які існують відповідно до нашого законодавства. Тобто ми вирішуємо проблему, ніби прийняттям простого, зрозумілого рішення, яке в підсумку не може призвести ні до чого доброго. Ну, якщо аналізувати і розбирати цю ініціативу, наприклад, детально. Що стосується інших ініціатив, от з одного боку, питання в тому, що, наприклад, от теж нульове декларування, або от інші такого плану ініціативи, вони з одного боку ніби добрі в тому сенсі, що ми виводимо економіку України з тіні. Але на зворотньому боці медалі ми побачимо, що це по факту буде означати зменшення доходів українців. Тому що мова йде про, якщо ми виведемо з тіні економіку, держава зможе збільшити базу оподаткування і відповідно забирати в українців більше коштів, аніж це існує сьогодні. Тому, коли говорять про детінізацію, мова йде лише про те, що держава шукає ресурс в особі своїх громадян і їх доходів. І заощаджень. І заощаджень, безумовно, які вони хочуть вилучити. Пан Гетьманцев стверджує, що Україна, наприклад, завдяки Бюро економічної безпеки здатна, відповідно, за 2 роки, він так сказав, побороти тінь. Але буквально от на днях також з'явилося інтерв'ю Гетьманцева, де він стверджує, що навіть боротьба з підакцизними товарами і відповідно незаконним їх обігом провалена по суті сьогодні. Тобто та сфера, де існує дуже детальне регулювання, де існують відповідні правоохоронні органи, існували, вона сьогодні збільшується навіть. Тобто, коли говорять нам про те, що там треба фіскалізувати ФОПів, відповідно продемонструйте спочатку ваші результати навіть там, де все вже зарегульовано сьогодні. Таких результатів немає, і відповідно, і в другому випадку, скоріш за все, їх і не буде. Тому що мені здається, от сьогодні ресурсом, який сприймається владою, є відповідно так звані там 50 чи 100 по різним оцінкам мільярдів доларів, які в українців лежать в кеші, і всі їхні дії спрямовані на те, щоб дістати ці кошти і відповідно ними розпорядитися. Ви знаєте, ще колись спокійний Чижитов мені казав, що за їхніми тодішні влади підрахунками в українців є десь 80 мільярдів грошей, грубо кажучи, під матрасами, під подушками, і він буквально казав, наша задача їх взяти. Але, чесно кажучи, вони мали на увазі взяти їх не те, що забрати фізично, а взяти їх, маючи на увазі, заохотити українців їх витрачати. От як на мене, пане Петре, нинішня влада пішла інакшим чином. Вона намагається просто від 5 до 15% забрати цих грошей, причому йдеться про активи, які накопичувалися з середини 90-х років. Ну, як на мене, по акцизній, по цій реформі, про яку ми ще не обговорювали, варто було би трошки дати часу після пандемії. Тому що для бізнесу зараз досить були складні часи. Виходити з тіні точно потрібно. Але ми розуміємо, що система, коли бізнес грався в такі сірі схеми, вона складалася якраз з 90-х років. І просто так рішуче обрубати не вдасться. Але, ну, крім того, що є бізнес, який просто зараз боїться, що в них візьмуть гроші, ну, є ряд реформ таких, як на мене, досить позитивних, які мають щось бути. Наприклад, зараз я не дивився новини, чи проголосували сьогодні, чи проголосують невдовзі законопроект 5655. Це буде створено цифрову базу, де для того, щоб звести новобудову, мають всі люди, які причетні до цього, поставити електронні підписи. Тобто, фактично, це вже боротьба з такими новобудовами, які швидко йдуть. Це плюс-плюс. Якщо ми говоримо про розвиток інфраструктури, типу, то знову таки проект «Велике будівництво», який часто критикують, зокрема, представники Петра Порошенка, але він допомагає фактично розвивати економіку України, і ряд видатних економістів, в тому числі Михайло Кухар, говорили, що кожна вкладена гривня буде приносити десь 3 пізніше. І Дивіте. Цей проект робиться зі Світовим банком разом, тому тут звідки беруться ці вкладені гривні? Це кредит Світового банку, тобто ці гроші доведеться повертати? Ні. Це бюджетні гроші? Ні, мультиплікаційний ефект той, про який говорить Кухар, він полягає в тому, що зараз, якщо створюються дороги, то навколо ми чудово розуміємо, що таке мультиплікаційний ефект. Я питаю, от стартово, де беруться? От де беруться гроші, які вкладаються в велике будівництво? По-перше, це гроші місцевих бюджетів, які беруть там участь. По-друге, це гроші Стокгольмського арбітражу.
І по-третє, це цільові власне витрати з інших статей бюджету. Наприклад, ви напевно знаєте, що частина ремонту інфраструктури буде проходити по статті День Незалежності України. Це прекрасно. Тобто ми будемо, як так само, як ми з ковідного фонду взяли гроші на дороги, так само з святкування Дня Незалежності ми теж візьмемо гроші. Я хотів зробити поправочку, що велике будівництво це не тільки дороги, але це в тому числі і приймання лікарні були, в тому числі закупка КТ. І коли в 2020 році голосували про зміну цільових грошей, уряд Шмигаля, то в тому числі і в реконструкцію цих приймальних лікарень вкладались гроші. Там треба зайти подивитися статистику. Тобто це не просто в дороги все пішло. Ну, треба, як часто говорять. Тут треба дивитися не лише статистику, треба дивитися реально реконструйовані приміщення лікарень. Де вони є? Я був в Ужгороді, в Закарпатті от на цих вихідних і реально показували, люди задоволені. Я, правда, не виключаю, що просто хотіли теж мені по-підлобузницьки щось сказати таке, але казали, що дуже задоволені. Чудово. Ваша думка, пане Геннадію, от звідки, я повторюю це запитання, звідки візьмуться гроші на велике будівництво? Тому що, чесно кажучи, гроші місцевих громад, я не дуже впевнений, що це надійне джерело. Бюджет, ми бачимо, що дефіцит бюджету зростає колосально, а дефіцит пенсійного фонду його ще й випереджає. А дефіцит пенсійного фонду випереджають на виплати по комунальних платежах, які швидше зростають, ніж дефіцит пенсійного фонду. Тобто я поки що бачу мультиплікатор злиднів. Ну, справа в тому, що в кожному літрі пального акцизів відповідно більше. От якщо в нас на ціннику там 30 гривень, умовно кажучи, за літр, там десь відсотків, мабуть, 40 – це є податки, акцизи, і в тому числі, які мають наповнювати дорожні фонди, і з них фінансуватися, в тому числі там будівництво доріг. Там, і акциз у нас формально йде місцевим громадам. Дорожній фонд. Ні, дорожній фонд з пального іде акциз, і це було б дійсно добре, тому що мультиплікатор він може тут працювати. Але кожна вкладена нам гривня тут, вона може потім створити 3 гривні, але не в Україні, а в Туреччині. Тому що ми бачимо, що досить великі підряди отримують іноземні компанії, в тому числі турецькі. Коли ми говоримо про Київську окружну дорогу, там мова йде про те, що без тендеру визначається американський підрядник, який вже в лапках добре себе показав на будівництві в Румунії, Трансильванської магістралі так званої, де відповідний каштори зростав. І сьогодні нам пропонують, по суті, 4 мільйони доларів Сполучених Штатів за кожен кілометр дороги. Про це також не прийнято говорити. Це, ну, багато хто, якби, конспірологів каже, що це там взят хабар американцям там за щось. Це нормальна ціна. 4 мільйони доларів за кілометр – це світова ціна, в принципі. Ні, я думаю, що у нас це 1,5 мільйона. Чому там вийшло 4, чому вийшло без тендеру, і чому це не український підрядник, а іноземний підрядник – це дуже цікаве питання. І підрядник, до речі, з репутацією сумнівною, враховуючи досвід Румунії. От про це треба говорити в тому сенсі, що ми створюємо якби не для себе мультиплікатор, а для інших держав в цьому плані. І якщо ми відповідно сьогодні, щоб побудувати дорогу, потрібен бітум, це імпортний товар також. Багато чого також Україною імпортується. Ми не виробляємо навіть цих компонентів, щоб асфальт поставити. І відповідно з імпортної сировини іноземні компанії будують в Україні дороги. Ну якби де тут про нашу економіку? Мені здається, що це таке риторичне досить запитання. Але поставимо риторичне запитання панові Петрові. Де тут про нашу економіку? Ну, дивіться, бітум ми не можемо брати з повітря. То, щоб робити бітум, треба нафтопереробний завод. Який є в Білорусі, з якою у нас санкції? Ну, власне, тут є ряд проблем. І є, в тому числі, я пам'ятаю, колишній міністр інфраструктури Кіплі говорив про те, що потрібно більше вкладатися в цементні дороги. Я думаю, що цей пошук має відбуватися. Щодо того, що якісь організації з-за кордону заходять, що це хабарі, ну, по-моєму, це дійсно вже конспірологія, тому що, ну, чому без тендеру? А якщо без тендеру, то... Тому що без тендеру, ну, наскільки я знаю, я не вдавався в деталях цих речей. Подібна історія буває, якщо є гроші міжнародних організацій, і тоді фактично приймаюча сторона просто ставить підписи і все. За такою схемою, наприклад, Кличко закуповував транспорт. Коли є гроші Світового банку, просто робиться покупка, гроші приходять і уходять. Якщо гроші йдуть з бюджету України, то, звісно, що тендер має бути.
Я правильно розумію, що Світовий банк фактично може визначати підрядника в Україні? Ну, наскільки я розумію цю схему, так. І наскільки я розумію, що в великому будівництві Світовий банк досить сильно співпрацює з урядом. І знову таки, якщо вірити експертам, які про це пишуть, то Світовий банк був ініціатором того, щоб укріпнялися лоти на ремонти доріг. Тобто раніше там доходило до смішного, коли там буквально 40 метрів, тобто якась латочка, окремий тендер проводився. Зараз ці лоти, наскільки пишуть експерти, укрупляються. І проводяться без тендеру. Укрупняються, але проводяться без тендеру. Ну, там по-різному залежно від того, яке фінансування. І така практика є. Хоча особисто мені та ідея в окружну дорогу проводити без тендеру, як на мене, ну, не дуже подобається. Пане Генрі, а як вам ідея, коли ми говоримо вже про Київську окружну дорогу, збудувати під Дніпром два тунелі платні? Під Дніпром, ну, пригадується наш Подільсько-Воскресенський міст, який вже будується. Ну, це скільки? Кличко його будує. Це не в межах великого будівництва. Ну, ідея тунелів по Дніпру, враховуючи нашу реальність, це десь, я буду там на друге місце після гіперлупу, який пан Мільян також хотів у нас запровадити. Думаю, що це абсолютно неможливо, тому що, ну, це просто уявляємо, скільки це коштів. Якщо навіть, ну, наприклад, турки зараз збираються будувати, ну, другий Босфор. Так, дублер Босфору, так. І це робота якби наземна, по суті. Це, грубо кажучи, просто потрібно викопати траншею дуже велику. І вона, за їхніми підрахунками, буде коштувати 15 мільярдів доларів. Відповідно, скільки в нас буде платний тунель по Дніпру, мені уявити важко. От два. Чи два навіть. В Нью-Йорку, наприклад, через Гудзон тунель, там проїзд однієї автівки коштує $50. Просто в один бік. Уявімо собі, ну, тобто, ми можемо тут зрозуміти приблизно економіку так, цієї ситуації. Так там багато, під Гудзоном там багато тунелів. Ну, я принаймні їздив під одним, тому я запам'ятав, якби, що і для мене це вразило, просто в один бік проїхати 50 доларів. Так, нашими цінами $50, це відчути. А будувати, плюс-мінус, що в Нью-Йорку копати якби, під водоймою, що в Києві, це, ну, це абсолютно те саме буде, відповідно. Чи є в нас технології? В нас технологій таких немає. Це, знову таки, закордонний підрядник. І знову без тендеру. І знову, ну, можливо, і без тендеру. За бюджетні кошти, і потім кияни будуть мати прекрасну можливість заплатити також дуже великі кошти. Чому дуже великі? Я, наприклад, на початку травня їздив балканськими країнами, і, зокрема, коли приїжджав через Македонію, там теж платні дороги нормальні. Можна в об'їзд їхати гіршими дорогами, можна платні. Ну, якщо там невеликі суми, в районі $10, тобто 200-250 гривень приблизно, я думаю, що це в тому числі українські водії можуть собі дозволити. Петро, ми говоримо про місто, наприклад, з лівого берега на правий, $10 в один бік, це кожного дня це на роботу. $5, уявімо собі. Це якби, ну, трошки космос для нас. Ні, я говорю приблизно ціну по тих, що я бачив по Чорногорі. Тут будемо бачити, до чого буде йти. Єдина добра новина про ці тунелі, що їх ніколи не побудують, скоріш за все. Це мені, чесно кажучи, прикро, тому що деякі ідеї, які от є в великому будівництві, ну, як припустимо, категорично проти будівництва хмарочосу на Хрещатих 5. От там, де колись знаходилося Міністерство охорони довкілля, прямо біля готелю Дніпро. Це братів табачників, типу, саме, так званий. Саме, так. Тобто вони до нього теж повертаються, і вони збираються там ще раз спотворити силует Києва, збудувати хмарочос. Але є ще ж ідеї будівництва метрополітену у Львові і в Одесі. Тобто замах дуже величезний. Ну, знаєте, пане Костянтин, давайте дочекаємось, коли хоча б в Києві нові станції метро відкриються. Дочекаємось, коли ці ініціативи будуть офіційно оприлюднені. Але давайте обговоримо все-таки ті, які оприлюднені вже ініціативи. Мільярд дерев. От ми зараз приватизуємо землю, а де ми висадимо мільярд дерев? Ну, пане Костянтин, мені здається, що мільярд дерев – це просто така метафора, тому що вже багато хто рахував, скільки їх потрібно садити і так далі. Ну, я до цього ставлюся як до слів Мао Цзедуна «Хай розквітає ста квітів», тобто просто як до красивої метафори. От тоді запитаю політтехнолога. Президент вдається до красивих метафор, їх багато, вони справді красиві, але за цим, от як на мене, поки що не стоїть реальних планів. Я навіть не бачу, не те, що там плану роботи, да, чи створення якихось відповідних підрозділ, які будуть їх реалізувати. От тільки записані відео, звернувся президент з цими ідеями до населення. Що далі? Ну, по деревах я би все-таки ще дерева, почекав. Мені здається, сама фантастична ідея дерева. Є, ну, президентські саме мільярд, типу, це дійсно фантастична ідея. Мені здається, що вони просто не помістяться. Або потрібно буде міста, типу, знімати і садити дерева. І ставлюсь до цього, як до метафори, до такої, я ж кажу, як хай розквітає ста квітів. Пане Геннадію, а президентський університет – це теж метафора?
Це дуже цікаве питання. Ну, мабуть, так. Тому що уявити собі, ну, от логіку, от була, наприклад, академія при президентові України. Її доєднали академія державного управління. Відповідно, її доєднали цього року до Київського національного університету імені Тараса Шевченка. От виникає питання, навіщо було віддавати із свого підпорядкування вже існуючий навчальний заклад, щоб створити щось нове, як от на слайдиках, відповідно, суспільству продемонструвати. Ну, ніхто цього не розуміє. Мова йде про те, що, знову-таки, на ВДНГ прекрасне місце. Мабуть, кампуси там побудувати таки можна. Знову-таки, по дорозі витративши там дуже багато коштів. Але яким чином вони збираються створити з нуля базу, де будуть по космосу і по робототехніці, відповідно, навчати якихось фахівців, мені не зрозуміло. Тому що це ж абсолютно, ну, побудувати з нуля, з новими аудиторіями, з новим обладнанням, з новими всім, це зовсім не ті кошти, на які навіть сьогодні нам озвучують. Чому не було можливості, відповідно, на базі того ж там Київського університету? Відповідно, є фізичний факультет, є хімічний факультет, є багато чого іще. Чому? І там, на жаль, дуже, я буваю в цих корпусах, і там, скажімо так, матеріальна база, вона бажає бажати кращого. Ну, правильно, і ще Терещенко створював. Її потрібно оновлювати, так. Да. І тут ми, існуючі напрацювання, існуючих спеціалістів, кажемо, що ви старі там, нащадки там, радянського злочинного режиму, ми будемо будувати абсолютно нове, незрозуміло за що, незрозуміло коли і незрозуміло як. Ну, я до цього ставлюся так. Ви знаєте, панове, от тим часом світ переживає так звану другу квантову революцію. Тобто тоді, коли швидкість обчистення просто кардинально зросте, от ми завдяки навіть комп'ютерам ще старого покоління, ми, людство, зуміли розшифрувати геном. Завдяки цим інтернет-технологіям діють криптовалюти. Коли будуть вже працювати квантові комп'ютери, то ясно, що біткоін потроху зникатиме, і виникатимуть якісь нові форми обміну інформацією, обчислень, нова логістика, нова способи діагностики в медицині. І от на тлі такого, ну, реально квантового стрибка людства, на жаль, має місце ситуація, за якої Україна намагається відтворювати освітні і управлінські технології 20-го століття. От мені здається, що відставання України в цьому розумінні все ж таки є дедалі більшим. Як його подолати? Як пояснити владі, що вона, власне кажучи, діє, ну, перпендикулярно напрямку, в якому розвивається людство? Ну, справа в тому, знаєте, от коли часто звучить там про там зовнішнє управління Україною, і з цим неможливо погодитися лише тому, що в нас не налагоджене внутрішнє управління. Неможливо нами керувати відповідно ззовні, якщо ми не можемо керувати собою всередину. Тому що коли наш президент говорить про те, що от нещодавно також пані Масійчук, він давав інтерв'ю, і він міркував на тему того, що парламентсько-президентська чи президентська-парламентська у нас республіка, він сказав дуже цікаву річ. В тому сенсі, що він живе і розмірковує не в логіці нашого основного закону, а в логіці очікувань людей від, наприклад, нашої Конституції. От нещодавно було свято, річниця прийняття цього прекрасного документу, але проблема от, на цьому питанні можна проілюструвати. В нас вдвічі більше українців, згідно до опитування 2019 року, хочуть змінити Конституцію від тих, хто її, в принципі, читав. Тому, відповідно, у нас і проблема виникає в тому, що законодавство і управління в одній дійсності, вони живуть і лежать на полицях в такому вигляді, а в голові і в свідомості і управлінців, і громадян воно абсолютно інакше. І, мабуть, отут є у пана Зеленського певний позитив в тому сенсі, що він намагається робити де-факто. Тобто він прямо визнає, що ми живемо не так, як написано. І не потрібно лицемірити і говорити про те, що у нас отак. Ні, у нас отак. У нас є РНБО, у нас є Данілов, у нас є прагнення певні, і ми намагаємося їх реалізувати. Хтось каже поза правовими засобами, але вони виправдовують очікування. І поки ці очікування будуть жити в паралельній дійсності, ніж наша юридична площина, зокрема, ми будемо продовжувати бути в цьому вакуумі певному. Пане Петре, чи виправдовують очікування громадян дії влади, зокрема президента?
Ну, тут же ж потрібно розуміти, що в нас у всіх, в тому числі і експертне середовище, часто є кліпове мислення. І коли ми бачимо якесь рішення влади, воно нам може подобатись, потім бачити наслідки, воно нам перестає подобатись, потім з'являється інформаційна хвиля. Тобто ми тут живемо великою мірою в такому віртуальному світі. І що Зеленський доносить, що не доносить, воно вже в людях відбувається залежно від того, на якій точці вони сидять. Ну, а щодо Конституції, мені здається, що історична місія Зеленського зараз якраз показати і озвучити ті дірки в системі, в тому числі юридичні, які є. Тому що от протягом 90-х, 2000-х постійно намагались підлатати, заливались бюджетні кошти, там з'явилися ці олігархи, все інше. А зараз він говорить, що не спрацьовує. По ідеї, мені здається, що рано чи пізно він і ті люди, які з ним, дійдуть до того, що потрібно змінювати Конституцію. І буде визнано, що все-таки та Конституція, яка приймалася в 96-му році, вона виконала свою історичну місію в тому плані, що не дала зробити Кучмі повністю авторитарний режим, а до цього були певні такі речі. Ну і взагалі вона була певним таким консенсусом між комуністами, націоналістами, молодими бізнесменами тоді, зараз олігархами великою мірою. І все-таки потрібно тут щось змінювати. Чи зворотнім боком цього консенсусу, пане Геннадію, не стало те, що Конституція практично не виконувалася? Ну, розумієте, також не зовсім мені подобається теза, що не виконувалася. Вона так чи інакше, ми от по вулиці ходимо, нас ніхто не вбиває, там, як правило, не обкрадає там, і так далі. Це тобто, до того моменту, поки ми не поспілкувалися, наприклад, з міністром юстиції, не поцікавилося, скільки у нас людей без суду і слідства перебувають в в'язницях, ну, в слідчих ізоляторах. Ну, сьогодні, до речі, менше, ніж було. Але все одно такі випадки є. Безумовно. Або безумовно. Подивіться на майнові права, тобто ті самі земельні ділянки. Існує проблема, але проблема існує в якій площині? Вона існує в тому сенсі, що ми не звикли, ми не відчуваємо часто цінність взагалі Конституції. Тобто в нас, коли мова йде, наприклад, про механізм стримування противаг, коли говоримо про поділ влади, от цього мало хто усвідомлює, в тому числі серед державних чиновників. Ну, коли голова СНБО виходить відповідно і стверджує прямо, що він не розуміє, яким чином рішення суду може скасувати там реформаторське прекрасне рішення влади виконавчої, то якби ну на цьому просто треба, знаєте, занавіс, да, от ви хочете сказати. Тому що розуміння цінності того, що в нас має бути суд незалежний, і так він може суперечити рішенням влади, в тому числі, які не відповідають закону, не відповідають Конституції. Не може бути єдиного мудрого лідера, там Туркменбаши українського, який би в ручному режимі намагався би керувати відповідними процесами, має працювати система в цілому. От ми сьогодні, можливо, через втрату цілісності оцього, цієї системи, дай Бог, зрозуміємо, що вона, в принципі, необхідна і потрібна для нас. І до українців, от поки не дійшло, навіщо взагалі от, існують суди, навіщо існують прокуратура, навіщо, яка функція президента, тому що є 106 стаття Конституції, де є 31 пункт. Але більшість українців реально вважає, що президент абсолютно за все відповідальний. І Зеленський прямо про це каже. І це не проблема тільки Зеленського. Він каже, від мене ж всі очікують більшого, ніж написано в 107-й. І я намагаюся це робити. У нас президент є начальником все одно. У нас є в голові, що він є відповідальним за все, він має все, всім керувати, і відповідно в зв'язку з текстом повноважень, які виписані в нього, жодного не існує. Ви самі сказали, що від президента очікують більшого, ніж написано в 107 статті Конституції, яка містить вичерпний перелік повноважень президента. Що абсолютно. Він може, а що він не може. От, пане Петре, а з чим пов'язана така діяльність президента, коли насправді в інтерв'ю Мосійчук прямо говорить про те, що він буде діяти відповідно до очікувань, а не відповідно до букви закону? Ну, в даному випадку він просто не соромиться сказати, що не все так в порядку якраз із уявленнями, із реальністю. Uh-huh. Якщо ми говоримо про санкції РНБО, то фактично президент дійсно там працює як голова РНБО і як гарант національної безпеки. І юристи, які в його оточенні є, постійно це розтлумачували. І просто ми зараз є в тій ситуації, коли інакша держава просто може розвалитися, якщо зараз більш рішучими кроками, я не буду називати це революційна доцільність, але триматиму це в умі, це все робити. До речі, коли був День Конституції, то я в себе на Фейсбуку написав з Днем Конституції фотографію Максиміліана Робеспьєра виставив. Хто знає Французьку революцію, той пам'ятає, що Робеспьєр був таким прихильником саме Конституції, але з його періодом правління дуже такі неоднозначні процеси в історії пов'язані. Простіше кажучи, криваві репресії. Криваві репресії, але фактично без них, напевно, ми зараз і не мали цієї Конституції і демократії в тому уявленні, яке є зараз.
От ви знаєте, да, от принцип, українці от вважаються такою волелюбною нацією, ну і абсолютно для цього існують підстави. Але будь-який закон і конституція в тому числі, це є певні обмеження. І у нас є принцип, що українець дійсно заради своєї держави, заради своєї нації готовий відмовитися від будь-чиїх, від чиїхось прав і свобод. Можна не від чиїхось, від чиїх. Але не від своєї. Не від своєї свободи. Так, так, так. Саме в цьому питання. Тому що, коли ми стикаємося з ситуацією, коли конкретну людину конкретно обмежують, це викликає у всіх, ну і це природне обурення. Але коли відносно когось це роблять, це можливо навіть і знаходить виправдання в душі відповідно кожного так, окремого. Так сусіду ж погано, ну це ментальна така штука. Ну в даному разі не сусіду, а олігарху можливо олігарху буде погано. Ще, да, от, закон проти олігархів. Да, так йому скотиняції треба. А справа в тому, що да, в боротьбі з поганими негідниками, якщо ми завалимо існуючі правові механізми, а вони існують, ми все одно набагато більш цивілізована держава, ніж багато там африканських, латиноамериканських держав. Суспільство. Я думаю, ми передусім цивілізоване суспільство і намагаємося до цього рівня цивілізованості підтягнути державу. А держава опирається з чотирьох лап. Ну, дивіться, що таке держава взагалі? Це форма організації суспільства. Тому, коли кажуть, що суспільство існує окремо, а держава окремо, це не зовсім правда. Ну, держава, як на мене, робить все можливе, щоб протиставити себе суспільству. Тими самими нульовими деклараціями. Ні, дивіться, це просто ми вже демонструємо таке певне анархічне мислення. Тому що, якщо взагалі ми беремо історію виникнення держави, передусім це була фіскальна функція. Є такий дослідник Чарльз Тілі, американський соціолог, він прямо говорив, що в нього є теорія держави-рекетира. Ті держави, які краще брали податки, які фактично були більш жорсткими до свого населення, вони краще утримували армію, вони перемагали. Краще брали і краще використовували податки. А у нас в тому проблема, що податки використовуються дуже неефективно. Ну, дивіться, я думаю, що повішені англійськими королями бродяги, це там близько 6% населення було, теж були проти того, що робилося. Але за ці гроші Англія там боролася і все таке. Ну, це просто період модернізації в них такий був. Ну, слава Богу, ми не в середньовіччі живемо. Слава Богу, да, слава Богу. От ще одна дуже дражлива тема, яка зараз збурює суспільство, це так звана справа вагнерівців. Президент визнав, що він сам попередив Лукашенка, хто знаходиться на його території. Ваше ставлення до такого кроку президента? Ну, там однозначно сказати складно, коли він повідомив, коли їх вже затримали, чи до того, як їх затримали. Від цього дуже багато залежить. І справа вагнерівців це політика, насправді. От в нас, в Україні, всі звикли до того, що будь-які телефонні розмови, будь-яка секретна інформація, вона післязавтра стає надбанням гласності, відповідно. Так не має бути, насправді. І відповідно, має бути режим секретності, мають бути рішення, в тому числі на рівні спецслужб, не завжди ці рішення, вони є моральними, там, чи якимись добрими. І іноді ці рішення можуть бути і складними в тому числі. Ми звикли до того, що, по суті, ми в прямому ефірі транслюємо дуже часто державні таємниці, по факту. Тому що є інфраструктура їхнього підслуховування. Безумовно. Ну, і в цьому... Інфраструктура їх злиття через певних журналістів. Так, але... Ми з цього ми не підслуховували. Але підслуховування – це все-таки робота спецслужб. Або так. Тих, хто добре знається на цьому обладнанні. І тих, хто має доступ до безпосередньо співрозмовників, як ми переконалися з плівками Медведчука, там, з його співрозмовниками з Росії. Ну і відповідно для України це знову таки це скандал, да, який не мав би бути в принципі надбанням гласності. І от в цьому сенсі президент потрібно... сам в розмові з Мосійчук сам сказав, що він позвонив. Тобто, справді, можливо, цього не треба було робити, але він це вже зробив. Це політична технологія. Я щодо розмови не знаю. Є версія, зокрема... Щодо виступу президента? Ну, щодо виступу президента є версія, яку звучав, зокрема, Костенко з партії «Голос» про те, що, можливо, є якийсь варіант запису білоруськими спецслужбами. Таким чином Офіс президента зіграв на випередження. Але по цій розмові тут він дати конкретно і не називав. Ну і взагалі про справу вагнерівців. Зараз є один такий патріотичний, дуже опозиційний політик Петро Олексійович Порошенко. Але я дивлюся на його виступи, мені дуже дивно, чому от він постійно транслює ті смисли, які заперечує там чи управління розвідки, чи СБУ, якщо стосується якихось речей. У справі Чауса взагалі там журналісти прямого каналу військову частину фактично штурмували, запитували людини, чи Чаус у вас знаходиться чи ні. І тут багато спекуляцій. Пам'ятаємо, що, як говорять, що Зеленський і Єрмак зірвали справу вагнерівців, тепер Захід з нами не буде дружити. Що ми бачимо? Якщо дійсно Туреччина і Британія брали участь в цьому, чомусь бачимо, Британія з нами співпрацює. Сібриз буде проводитись, Дефендер проходить. Окей. Беллінгкет покаже, скільки ми вже чуємо, що Беллінгкет зараз покаже відео, і у вас всіх поламаються мозги.
Тобто дуже багато питань до цієї справи, вона, мені здається, вже занадто роздутою. Тому що про що б'ють прихильники Петра Порошенка, зокрема по справі вагнерівців? Що через вагнерівців нас тепер сприймають зрадниками, співпраці не буде. Співпраця є. Ну, все. Ну, власне кажучи, співпраця є, тому що і Туреччина, і Великобританія зацікавлені в цій співпраці в своїх власних інтересах. Ну, безумовно, ну і в цьому сенсі ми також можемо бути певною розмінною монетою. Ми, от, що не можна якби заперечити в плані Зеленського, в тому, що він реально намагається бути щирим і відвертим. І парадокс в тому, що багато хто і саме за це його і критикує. Він каже по факту, як воно відбувається. І коли, наприклад, в парламенті от, також до дірок затерли історію з тимчасовими слідчими комісіями, і, відповідно, постійно там якийсь процес відбувається. І складається враження з боку, якщо дивитися на все це, що в нас, відповідно, Верховна Рада України має розслідувати кримінальне провадження в тому числі. А насправді інструмент ТСК, він є необхідним для того, щоб контролювати орган, який це розслідування проводить. Сьогодні ми навіть не чуємо про те, тобто ми визнаємо, по суті, що в нас не працює ця система досудового розслідування, тим більше в таких важливих справах, що абсолютно під кожний гучний привід, відповідно, ми мали б формувати тимчасову слідчу комісію і потім політично тиснути і розслідувати в стінах парламенту певні злочини. Ну, от це актуалізує оцю історію. Система в автоматичному режимі сьогодні не працює. А хіба органи, які покликані розслідувати подібні справи, не є в ручному управлінні президента? Ну, я б не сказав, що в ручному управлінні. Мало того, по справі вагнерівців ми чули заяви як Кирила Буданова, теперішнього голови управління розвідки, так і Валерія Борби, колишнього, який був поставлений, господи прости, Петром Олексійовичем Порошенком. Тому знову повторюся, коли наша розвідка говорить офіційну позицію СБУ, давайте в якихось питаннях бути патріотами, інакше буде програвати Путіну, який завжди там ручками хлопає на стамнету. А в нас якось виходить, найбільші патріоти транслюють або російські наративи, або молдовські. Це дивно. Я палко за те, щоб бути патріотами в усіх питаннях, які стосуються національних інтересів України. Панове, ми потроху наближаємося до завершення нашої розмови. Ще хотів запитати про таку річ. От на нас очікує доволі гаряча осінь. Це очевидно по різних напрямках суспільної напруги. Як на вашу думку, чи слід очікувати нової зміни уряду? Скоріше ні, ніж так, тому що багато хто сьогодні уряд, ми розуміємо, що в нього немає затвердженої програми, відповідно, відставка його є. Можливо, в будь-який момент. По факту так. І це зручно для Офісу Президента тримати їх от в цьому підвішеному стані. Чи будуть голоси для того, щоб формувати новий уряд, чи не доведеться потім поступатися низкою позицій для партнерів по голосуванню за призначення такого уряду? Ну, мабуть, доведеться. Ну, і тоді це втрачає просто сенс. Відповідно, якщо сьогодні склад Кабміну, він так чи інакше є лояльним до президента, зокрема, то ну навіщо шило на мило змінювати? Йдеться про те, що доведеться поступатися позиціями одному клану всередині монобільшості перед іншим кланом, так? Тому що це ж монобільшість, і вони можуть призначити свій уряд будь-якої миті, голосів у них для цього вистачає. Ну, голосів у них для цього вистачає, але питання в тому, що чи будуть нові люди приносити кращі рейтинги, чи будуть вони приносити кращі рішення. Ми бачимо, що точкові заміни, як це відбулося зі Степановим, відбулись. І фактично він поніс покарання за ті речі, які ставилися йому в недопрацювання, зокрема про вакцину. Хоча, на мою думку, він робив все можливе в контексті цього вакцинаційного націоналізму, який виник як явище. Ну і по змінах уряду, от сьогодні Стів читав «Київпост», там вийшла велика стаття Сергія Лєщенка, це такий журналіст, член наглядової ради «Укрзалізниці». І він теж висловив думку, що уряд піде геть, і якось так в нього потрошки велика частина була присвячена пану Авакову, що, мовляв, ось і Аваков, в тому числі, піде все інше. Ну, будемо дивитися, тому що ви згадали, що є певна коаліція, є монобільшість, є вже певні політики, які грають свою політичну гру, той же Аваков, про якого Лєщенка пише. Мене, наприклад, виглядає таким оксюмороном, що людина, яка є міністром внутрішніх справ, вона займається визволенням Віталія Марківа. Чому оксюмороном? Ну, він же ефективно його визволив? Визволив. Знову таки, але міністр внутрішніх справ чомусь заводить інвестиції з Італії, Франції, займається локалізацією. Це відомство МВС. Слухайте, у нас багато міністрів займаються цілковито непритаманними їм функціями. Ні, в цьому плані так, дійсно, він як системний гравець, але він уже трошки більший, ніж на цій посаді ще є. Звісно, що його будуть критикувати. По інших людях, ну давайте пригадувати, з якого середовища ймовірно прийшов пан Шмигаль і з яким олігархом, можливо, він пов'язаний. Я думаю, що ним був виставлений певний баланс такий в нашому політичному болоті. Ну, з приводу монобільшості, до речі, да? Якби у пана Зеленського реально була монобільшість, він, мабуть, би не погрожував референдумом в частині закону про олігархів.
голосів. Він прямо сказав про те, що якщо в парламенті відповідно не набереться голоси, він буде це рішення виносити, в тому числі на всенародне голосування. Тому, мабуть, він сам не вірить в те, що існує щось от на кшталт монобільшості, як це ми бачили в перші місяці роботи Верховної Ради нового скликання, відповідно, коли вони в турборежимі голосували все. Ну, наразі ми бачимо все ж таки, що президенту вдається провести всі закони, які йому потрібні. Більше того, навіть коли президент накладає вето на закон, який він сам вносив, то йому вдається переголосувати цей закон. Ну, це чудово, все по закону тоді виходить. Ну, хоч десь у нас все по закону. Панове, я дуже вдячний вам за цю розмову. У нас сьогодні надзвичайно відповідальний день. Вже за годину почнеться матч Україна-Англія. Бажаємо нашій збірній перемоги. Дякуємо глядачам за увагу. З нами сьогодні були Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, політичний оглядач, і Петро Охотін, політичний технолог. Програму провів Костянтин Матвієнко. Дякуємо за увагу. На все добре.